Он був чесним, справедливим і, якщо хочете, добрим чоловіком. Ті проекти, які виконувалися Євгенієм Оскаровичем з його студентами і преподавателями, вони становились дійсно проектами, які потім воплощались в жизнь. Євген Оскарович Патон прийшов в КПІ в 1904 році на запрошення ректора Зворикіна і тут розпочав свої великі справи. Започаткував в КПІ секцію мостобудування, пізніше кафедру. І в 1935 році було прийнято рішення по створенню в КПІ кафедри зварювального виробництва. В 1936 році вона почала діяти, і до 1938 року першим керівником і першим завідувачем цієї кафедри був Євген Оскарович Патон. Він забезпечив розуміння людства, що зварювання – це наука. І на основі власного ентузіазму він довів це багатьом людям, і в цей період і починається значний розвиток.